Комунальне підприємство «Комбінат шкільного та студентського харчування» намагаються вивести в площину публічних закупівель, аби продукти для дітей купували відкрито через тендери. Так, на чергове засідання Комісії з питань соцзахисту, охорони здоров'я, освіти та науки винесли рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства у частині процедури придбання продуктів через відкриті торги на майданчику публічних закупівель «Прозоро». Відповідну пропозицію подав депутат Андрій Лучик. Комбінат шкільного і студентського харчування є комунальним підприємством, яке не бере участі у відкритих торгах. Тобто закуповує, робить свої закупівлі напряму в підрядників, в тих підрядників, яких вона бажає, і за тими цінами, яких вона бажає. Відповідно, тут мною вбачається зловживання в цьому праві. За його словами, комунальне підприємство може брати участь у відкритих торгах, а може і не брати. Через що на прикладі комбінату шкільного харчування виникає корупційна маржа. Адже у Луцьку дитсадки купують свинину по 162 гривні за кілограм. А за даними Андрія Лучика, комбінат шкільного та студентського харчування у тих самих підприємців купує по 186 гривень. На 24 гривні дорожче і без публічних закупівель. На сьогоднішній день у нас, як писав Андрій Олегович, порушене кримінальне провадження щодо піднятого питання. Для цього правоохоронні органи зараз будуть проводити розслідування, вони вже працюють над цим, вони дадуть свої висновки. І відповідно, на підставі, навіть елементарна річ, на підставі їхніх висновків, ми з вами як депутати будемо розуміти, чи законно, чи незаконно працює комбінат. Як можна його врегулювати тим, що вже є закон, де приблизно можна так або так. Ну, тобто, як от хочеш, так обираєш такий пункт. Оце все ж таки зобов'язати підприємство наше, щоб вони закуповували через прозору. В свою чергу заступниця міського голови Ірина Чебелюк заперечила, мовляв, закон про публічні закупівлі – це одне, а статут підприємства – це інше. І якщо внести запропоновані зміни, то підприємство не зможе працювати і переляже повністю на плечі міського бюджету. Це означає, що підприємство абсолютно стає некомерційним, воно не може бути конкурентноздатним на ринку, і це повністю має бути написана бюджетна програма, яка матиме, передбачатиме повністю фінансування цього підприємства, тому що воно втратить можливість заробляти кошти. Ми це розуміємо як депутати, на що ми можемо зараз підписатися. Однак депутати відразу зауважили, про яку прибутковість може йти мова, коли у 2023 році комбінат шкільного та студентського харчування задекларував 33 тисячі гривень прибутку. Однак директорка комунального підприємства заперечила це. Комбінат за 23 рік не є неприбутковий, тому що дуже багато було куплено основних засобів, а це теж є на заробітку. Це заробітна платня, це комунальні послуги, це також наші зароблені кошти. Оновлено дуже багато по школах професійної побутової техніки. Це теж зароблені кошти. Світлана Шмід заявила, що у зв'язку з переходом на закупівлі через Прозоро це буде затягувати процес у часі. І комунальне підприємство понесе додаткові витрати по зарплатні, адже доведеться взяти у штат ще два фахівця закупівель. Тут треба 100 тисяч одноразово, плюс два робочих місця, на які треба забезпечити 900 тисяч гривень на рік. Тобто, ну, грубо кажучи, додатково 1 мільйон гривень на рік. Що я можу сказати з приводу цього 1 мільйона гривень на рік? Тільки на м'ясі, на переплаті, на м'ясі і на філе курячому, ця переплата складає 1,5 мільйона. Тобто ми б вже 500 000 зекономили, навіть маючи оці витрати, про які ми говоримо. Світлана Шмід відразу обурилась, мовляв, не доведено. Ви показували документи, і я показую документи. Будь ласка, і не звинувачуйте комбінат в неправдивих даних. Будь ласка, є досудове рішення, відкрита кримінальна справа. Нехай правоохоронні органи дадуть нам правильне рішення. Будь ласка. Звісно, вони дадуть правильне рішення, але те, що комбінат закуповував свинину і курятину, як мінімум, за завищеними цінами у 2024 році – це факт. То
Також Андрій Лучик запропонував їй знову ж таки подати на нього до суду. Адже понині комбінат не довів того, що не купував м'ясо та курятину за завищеними цінами. Світлана Шміт, в свою чергу, запевнила, що попри порушене кримінальне провадження, комбінат шкільного харчування подасть до суду позов на депутата. Зрештою, проєкт рішення про внесення змін до статуту зняли з розгляду. Натомість Андрій Лучик пообіцяв підготувати інший проєкт рішення, яким вони таки хочуть зобов'язати комбінат шкільного харчування проводити закупівлі через ProZorro.